друг пізнається в біді. Давнє українське прислів'я діє і на дипломатичному рівні. Як ставляться до подій в Україні і українців наші найближчі сусіди? Про це говоритимемо сьогодні у програмі «Європа очима українця». Гість нашої студії – активний громадський діяч, голова Асоціації захисту прав і свобод молоді «Дружба» Ігор Стібайло. Вітаю вас. Отже, Ігорю, останній рік і навіть більше, останні 2 роки ви провели за кордоном, зокрема у Польщі. Це час, коли потрібна кожна людина тут, так? Що закинуло такого активного громадського діяча, про чиї заходи раніше так багато було в засобах масової інформації так далеко за межі рідної держави? Розумію. Дякую за запитання і скажу, що, ну, скажімо так, чому я зараз за кордоном, звісно, це тимчасове явище, але на сьогоднішній день, все одно ми говоримо всі про євроінтеграцію, зрозуміло, що в країні йде війна, і чим можемо, допомагаємо всі і долучаємося, але рано чи пізно, з чого все, в принципі, почалося, що ми хочемо бути частинкою Європейського Союзу, частинкою Європейського співтовариства. Тобто, але він, то що всі заявляють про це, хочемо, але так просто він сюди не прийде. Тобто, потрібні завтра будуть тут професіонали, які знають середини Євросоюз, як він, що це за система, як вона, що там є доброго, що поганого, є різні проекти, як це робити. Однозначно для цього потрібні люди, які завтра прийдуть і будуть це робити. З нічого, те, що тут голослівно зараз наші депутати заявляють Євросоюз, але самі не знають, що робити. Тому є люди, які, я один з них, поїхав туди, щоб навчитися, щоб завтра Євросоюз чи європейські норми і так далі впроваджувати тут. Які освітні програми для наших громадських активістів, адже я розумію, що саме на них сьогодні багато надій покладають наші сусіди, діють на території України, в яких може взяти участь активна молодь і що для цього потрібно? От таких програм насправді є багато, зараз їх не скажу поточно всі, кожну програму, тому що їх є насправді дуже багато. Але активна молодь може їх подивитися на інтернет-ресурсах, це є багато, просто вводиться закордонні програми, закордонні стипендіальні програми. Я є учасником однієї з таких програм, це є стипендіальна програма Кіркланда, Лейна Кіркланда, це програма, скажімо так, інтеграційна для вивчення норм права, демократії і інших європейських норм для наших спеціалістів, ну, взагалі для спеціалістів це йде не тільки України, а ще входить там 11 країн бувшого Радянського Союзу, скажімо так, це Білорусія, і Азербайджан, і Арменія, і, ну, бувші, крім зараз Прибалтики, але ці 12 республік колишнього Радянського Союзу входять туди. Ось, звісно, на сьогоднішній день найбільше учасників цієї програми є українці. Якщо, наприклад, кожен рік це є коло 50 чоловік, то коло 35 в цьому році, коло 40 чоловік це є українці. Тобто потенціал є, наша молодь вчиться помалу, ну і щось зараз люди, ну, наприклад, цієї програми далі розвиваються, і зараз багато ми можемо, як ви кажете, всі слідкують за цими людьми, що є, і приходять, приїжджають сюди, є керівниками, там, наприклад, там, і Інституту національної пам'яті сьогодні Саша Зінченко, і так далі, і так далі. Тобто люди, які щось взяли там, і приходять сюди, і роблять далі, тут щось розвивають. Зазвичай, що потрібно, щоб стати учасником такої програми, зокрема, у вашому випадку, програма Кіркланда? Ну, скажу, найперше, це бажання, напевно, щось змінити, щось починати робити. Як починати? Як я кажу, ми довго так, я, ну, як їздив за кордон, щось бачив. І замки прибирали на Тернопільщині, так. І розвитком молоді займалися, але все ж таки вирішили, що демократію потрібно розвивати. Разом з вами, до речі. Так, так, ми були на багатьох проєктах. Але, ну, якби, вибачте слово скажу, ну, головою об стінку трошки билися і зрозуміли, що або потрібно цю стіну пробивати, або розшибати голову. Ну, все-таки, якось, кажуть, вирішили розширити свій кругозір, ну, тобто і моя організація, зараз працюємо по міжнародним проєктам Україно-Польща,
польським україно-європейським. Тобто, звісно, це ширші речі, про які ми можемо, як то кажуть, на своє болото, вибачте за слово, глянути десь ззовні з лісу, знаєте, можливо, навіть так скажу. Ось. Але все пізнається в порівнянні, тому на сьогоднішній день в дійсності є цікаві програми, цікаві проекти, цікаві речі, які зараз робимо звідтам, але тому я і тут, тому я кажу, хто питає, де я є, то я кажу, для мене немає на сьогоднішній день кордонів, тобто я там декілька днів там, декілька тут, тому що потрібно все поєднати, зв'язати, так само, прошу, хто знає мене і куди, молодь, яка працює, наприклад, які потрібні зв'язок якихось україно-польських, україно-європейських програм, проєктів, які мають тут щось, якісь ідеї напрацьовані і цікаві. Просто звертатися, ми якби маємо стосунки, маємо зв'язки з дуже багатьма там громадськими організаціями, які також шукають по різних темах громадських активістів тут, тобто, щоб робити якісь речі. Особисто зараз працюємо, що вже працюємо, це по екологічних проєктах, це по екошколах, тобто запровадження такої системи в Україні, тому що ще цього немає, як екошколи. Ми почнемо з Тернополя, а там далі побачимо. Ось, ну і так само роверовий рух, зараз налажуємо з організаціями велосипедними, роверовими, тобто розвиток роверового руху наразі в місті Тернополі. Ну, далі так само бачимо, як воно себе покаже і розширить. Наприклад, і Кракова наразі. Угу. На початку нашої розмови ви згадували про те, що навчали вас про демократію, так, як будувати демократію. Отож, демократія польська і українська відрізняється, адже ми також декларуємо, що у нас демократична держава. Свобода слова? Ну, звісно, як ще раз кажу, все пізнається в порівнянні. Звісно, відрізняється, тому що кожна навіть там, нація, чи кожен народ, чи кожен там, сегмент суспільства має свою ментальність, так само, як поляки мають трішки свою ментальність, там, німці ще інакшу, а ми ще інакшу. Тобто, і як ми кажемо, якби, ну, не хотілося про це чи там, погано про це не говорити, але там свій час німці вчили поляки вчать нас, так виходить. Але насправді, як кажуть, знаєте, як там стіни падають, і там, коли ще в 89-му там ФРН і ГДР стіна впала спочатку, потім стіна впала між німцями і поляками. Зараз, можливо, ця стіна падає там в Європу і вже ще не скажу, що впала, тому що в нас ще дуже багато проблем, і війна ще пройде багато часу, поки вона впаде. Але принаймні, бачу, що на Західній Україні вона давно впала. Ми мало чим відрізняємося від, ну, якби, ментальністю це, як західні українці від поляка. Тільки те, що вони довго є вже в Євросоюзі, і чогось вони вже взяли з того. Я не скажу, там є свої плюси і мінуси в тій самій демократії. Так? Але все-таки, ну, насправді, там вільніше. Вільніше себе навіть. Якби не було, живеш сюди, ти є там, ти себе там почуваєш вільніше, не говорю вже про, бо буваю ще далі, там, в Німеччині, в Голландії, наприклад, чи Франції, зовсім інші. Там є свої проблеми, але зовсім, ну, в дійсності, якось демократію потрібно, звісно, починати з себе. І ти саме людина вільна, чи людина, ну, є якісь засади цієї демократії, чи, але демократія починається з себе. І насправді поки що, і, можливо, наші біди, і, можливо, наші мінуси в тому, що ми не почали демократію з себе. Ми чекаємо, може, там почне демократія, почне наш президент, віримо йому, почнеться демократія з нього. Та ні, ну, хоча риба гниє з голови, але демократія починається, чи там хороше життя кожної людини починається з самого себе. Тобто, як ми змінимося ментально, внутрішньо тут, спочатку знизу, то почне мінятися суспільство. Тобто, це залежить те, що трошки показав сьогодні Майдан, наприклад, що люди зрозуміли, що не можна сидіти, складучи руки, треба йти знизу, і зараз ми бачимо активність більше громадських організацій, які почали, але це ще є, ну, вибачте, капля в морі, те, яке, наприклад, в суспільстві є навіть в тій самій ще, ну, початково демократичній для, там, демократичної Європи, ну, ще там і Польща ще далеко навіть. Але про те, що говорити нам, тобто, ну, ще дуже далеко. Тобто, тому ще раз кажу, треба починати з себе, і, власне, тоді прийде розуміння і якийсь добробут і демократія в нашому суспільстві. Навіть навчаючись у Польщі, не були байдужими до подій в Україні, організовували численні акції на підтримку України. Там. Отже, перше, що цікаво, ставлення поляків до ситуації в Україні, як вони її оцінювали від початку Майдану і до сьогодні?
Ну, так, тут, що хочеться сказати, звісно, поляки є найближчими і такими найприязнішою, найприятельнішою нацією у нас в Європі, деяке, навіть, як ми говоримо, є там адвокатом України в Європі. І, звісно, поляки відкликнулись на ці речі, на Майдан, на допомогу Україні першими. І працюю також, маю стосунок до благодійних, гуманітарних програм. Бачили це все і починали збирати там в українських церквах, в костьолах польських, і по українських діаспорах, ну, багато таких, де дійсно поляки, ну, приходили і по сьогоднішній день приходять, допомагають. Є навіть, які займаються, які є волонтерами. Багато, ціла група і цілі організації громадські великі, які займаються, власне, допомогою Україні, сприяння. Хтось в якому ракурсі, якому може, хтось гуманітарною допомогою, хтось інформаційною, хтось соціальною і так далі. Але в дійсності, ну, тут хочу віддати, як то кажуть, належне, що вони не є, ну, якби активніші з цього списку, не є легковажними і не стоять осторонь. Тобто вони, ну, може, в більшості саме суспільство польське, деколи, якщо не з цих активістів, а загально, вони розуміють, а що треба, бо ми наступні. Ну, тобто вони також бояться Росію в деяких більшості і знають, що якщо візьмуть Україну, то наступна буде Польща, Варшава. Тобто багато в цьому, як то кажуть, ще є такий стимул, що вони це роблять. Ну, але в більшості це хороші люди, які, в принципі, до нас неприязні, не тримають і хочуть навпаки, можуть чим допомагати. Тобто нема молодому поляку і молодому українцю, ділити вже немає що. І молоді, де я спілкуюсь там в університетських середовищах, розумними людьми, які типу, це знають, розуміють, тобто навіть коли постає питання, а є в нашій історії таке питання там Волинської різні, чи там коли там багато хто потім піднімає це питання, ну, старшого покоління і грає на цьому, тобто, щоб там час від часу посварити українців з поляками. Але в молоді цього немає, ми доходимо спільного і кажемо, це було вчора, так, є, але ми повинні пам'ятати, знати нашу історію, зробити висновки і жити далі, і допомагати один одному, і жити, як то кажуть, в мирі і злагоді. Чи був Євромайдан у Польщі? Як все відбувалося? В яких містах проводились більш масові акції? Ну, так, як знаєте, українців на сьогоднішній день в Польщі є досить багато, скажімо, враховуючи діаспору, яка ще є, ну, старші покоління, є люди-заробітчани, які працюють на підприємствах чи на організаціях різних. Ну і більша, як то кажуть, лева частка – це студенти на сьогоднішній день. Це, власне, та активна молодь, яка, в принципі, і піднялася з самого початку. Це, пам'ятаю, це був перший таке збирання, це, власне, було на 23 листопада, це в день Голодомору, але коли почалось про непідписання асоціації, тобто ми всі пішли до, в Кракові, до речі, є пам'ятник жертв Голодомору, де якби він стоїть на така стела, яка є на греко-католицькій церкві, де, в принципі, є таким осередком збору українців в Кракові. Ось, і ми почали звідти, тобто це дали пошану, ну, і згадали жертв Голодомору, ну, і пізніше був, власне, мітинг на головному ринку, коло пам'ятника Міцкевичу, тобто ми говорили про це, про непідписання цієї угоди, як, ну, тобто засуджували це, тобто студенти і всі, кожен, там є кафедра українознавства, професор Мокрий такий, який ми зачитали ці всі листи, і пізніше пішли до під українське, в Кракові українське консульство, під український консулят. І там, власне, виступили вже з такими, ну, заявами, мітингами. Тобто ми закликали консула до себе, просили його пояснити. Консул вийшов, щось спробував пояснити, але говорили, є ще президент, а ваше завдання – вчитися. Тобто, ну, відповідь до кінця нам в той час дана не була як такою. Тобто студенти не знали, що, ну, як не знали, ми засудили, звісно, ці речі і, ну, зрозуміли, що потрібно діяти більш дієвіше. Тоді ми, якби, збиралися, був такий організаційний комітет, був цей комітет, і такі вже акції проходили скоординовано у всіх великих містах, де є студенти Польщі, це там і Варшава, зрозуміло, столиця, Познань, Люблін, тобто, тому що, наприклад, програма Кіркланда охоплює там 5 великих міст, і ми всі скоординувалися, спочатку стартанули це все, і тоді, ну, вже такий вийшов великий рух по Польщі, а тоді зв'язалися і по Європі, тобто ми навіть робили якісь такі паралельні акції, щоб це було там в один день, в одну годину вийшли всі
в Європі, на всіх містах, де ми там живемо. Тобто, тому що це там, ну там, як говорили там, чи ну, за Революцію Гідності і так далі. Тобто це продовжувалось, ну, а ви знаєте, події були. І, ну, тоді ми зрозуміли, що треба дієвіше знову ці благодійні допомоги започаткувалися, тому що там виходити кричати, як ми кажемо, ми не герої, ми так, ну, ми мусимо, бо там, хто вчиться, ми мусимо про це говорити, щоб Європа принаймні почула. Але насправді там війна і все відбувається тут, в Україні. І зрозуміло, ну, і організовувалися автобуси, ми їздили на Майдан, тобто такі речі, ну, багато привозили там підтримки від студентів Кракова. Дуже в цьому долучилися так само і польські організації, то Товариство Покоління, багато інших структур, які дійсно і європейські депутати деякі, тобто нас підтримали і чим змогли, тим допомагали. Остання акція така, от я тільки приїхав, була проведена, власне, буквально тиждень тому. Власне, ми вже я ходили. Хотіла, Ігорю, запитатися, так Майдан закінчився, але почалася війна, не було якогось такого морального перепочинку в українців, постійна боротьба, і не закінчилися акції і у Польщі, вони переросли в інше русло, так? Які вже акції відбувалися під час війни? Ну, зараз це зрозуміло, скажімо так, воно пішло до іншого русла, тому що йде вже війна, і тут... Ну, якби вже українське консульство, ну, якби воно, але ми знаємо, що йде по-другому, і, ну, йде війна, і тут і хто агресори, ну, і навіть були такі акції, коли ми йшли спочатку до американського консульства, про яке говорили, що, ну, сутність там, наприклад, там, за ці самі санкції, про підтримку нашу Україні, що коли вона не відбувалася, ну, тобто, ну, там, ви знаєте, в лапках відбувалася, але сутності нічого і по сьогоднішній день не було. Ну, і, звісно, перше, це консульство Росії, про яке ми говорили проти агресії. Як зустріли вас у консульстві Росії? Цікаво. Ну, чи та, зустріли взагалі? Ні, тобто не було, як зустріли. Вони самі, там, це дипломати, які, ну, самі нічого не знають, там, бояться, знають, що в Європі, там, і вони, ну, тобто, навіть, ну, не виходять з своїх консульств, вони, тобто, навіть коли, там, просимо нас листа, то вийшов якийсь, там, заступник консула, сказав, консула нема на місці, передайте там заяву, ми її розглянемо. Тобто, ну, як мінімум. Але, ну, більшого такого, що ми це більше, звісно, це можливо, і, кажу, ці акції були більше такі для медіа, для того, щоб Європа знала, тому що, звісно, що там завжди, коли ми повідомляли, там приїжджають європейські канали, якісь Євроньюз і так далі, тобто це освітлюється в Європі, тобто бачать, що, ага, якась є проблема, якісь, тобто наскільки ж там не двоє людей вийшло, а там 200 студентів, 500 студентів, тобто їх підтримали поляки, тобто там навіть прапори, коли було там, он, до речі, що було там 7 прапорів, 8 різних країн, там і білоруси, і мадяри в Венгрії, тобто, ну, багато. Тобто це якийсь міжнародний резонанс, що би створювало в Європі, скажімо так. Звісно, там консуляти ніхто не палив, перепрошую. Тобто це були мирні акції, які були попереджені, яких супроводжувала там поліція. Так далі. Тобто, але вони, ну, я не знаю, ну, в газетах, принаймні, по медіа це висвітлювалося, потім про це говорили, писали, потім тоді вже нас запросили на якісь круглі столи, що ми можемо, ну, і так далі, і так далі. Тобто, ну, резонанс якийсь громадський, інформаційний, медійний, ну, якби починався, і зараз вже, якщо, то, наприклад, клуб українців в Кракові, такий, який ми започаткували, то звертаються там, до нас, питають, якщо, можливо, ну, там, на якісь, там, ну, із гуманітарними допомогами, із інформаційними програмами, з телемостами якимось і так далі, і так далі. Попри те, що триває війна, ми маленькими кроками поки що рухаємося до Європи. Чи далеко нам ще, на ваш погляд? От ми побачили середній рівень життя у Польщі, яка багато людей ще зараз пам'ятають, як наші возили туди продавати техніку і продукти харчування. А тепер чи великий цей розрив, так? 20 років ми стоїмо на місці? Ну, насправді вже казав, звичайно, залежить це, від, це все від нас самих. І розрив насправді зараз дуже великий, ну, скажімо, ну, навіть там по якихось елементарних речах, не кажучи вже там речі там серйозні. Ні, давайте про серйозне. Соціальне забезпечення людей, дороги, корупція, ну, те, так, що так, нас це, турбує. Ну, чи є велика різниця сьогодні? Звісно, вона, ну,
досить велика, я не знаю, як виміряти її в руках, бо це залежить, ще раз кажу, від нас. Тобто це може бути там, від якоїсь енної кількості років до якої, залежно як ми себе будемо вести в цій ситуації і йти вперед. Але, звісно, це, як би не хотілося цього говорити, і говорив особисто з депутатами Європарламенту, спілкувалися. Тобто, насправді, насправді це великий шлях, який, тобто, залежить від нас самих, ще раз кажу. Тобто, не хочу вичисляти це, обраховувати в руках, але скажу, навіть в нашій свідомості, в нашій, я вже говорив про це, потрібно змінити себе. Це, можливо, буде досить короткий час, коли люди зміняться в тому, що не потрібно чекати Європу в себе, потрібно починати з себе і якби бути частинкою цієї. Ми вже є, я не говорю Європа, ми вже є Європою, по суті, там і географічно, і ментально відносно. Але таких дуже в нас багато речей є, які ми не можемо зрозуміти. От бачу там оці різниці, як вже розуміємо, наприклад, це, що там як забрати корупцію, зараз я кажу, заберіть корупцію, а що ж ми будемо робити, як там тому, не дай взятку, це реальні речі. І що тоді? Я не вирішу це питання. І ми з себе, і той дає, тому що не може вирішити. От коли ми не будемо давати, коли ми ці взятки, коли ми і так багато речей, коли на місці, лікарі наші і так далі. Це ж все, це все наші сім'ї, наші люди, і це ми в кінці кінців, наше суспільство. І не від влади. Від влади залежить багато, але владу так само там маємо вибирати ми, контролювати ми і казати завжди, що щось не то, значить не то. Міняємо, робимо. Будуємо разом європейську Україну. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Це був Ігор Стібайло, громадський активіст і програма «Європа. Вчимо українця». На все добре. Дякую.